Все. Алло, алло. Добрий день. Добрий день. Пані Ольга, так? Десь пані Ольга. Ага. Гарно. Зараз я перейду в другий кабінет, щоб могли підключитися. Добре, добре, без проблем, так, так. Угу. Так. Ви мене чуєте, так? Так, чую вас. Ну, може, трошки там вікно затіняє, типу, але окей, якби розумію, десь так обличчя вашого майже не бачу. О, так і є, так ліпше, так. Власне, гарно. Так, пані Ольго, приємно з вами так ближче познайомитися. Власне, хотів вас запитати, ще раз, ви представляєте так для уточнення земельний відділ, так? Ні, я заступник сільського голови. Окей, власне, окей, в порядку, гарно. Представник земельного відділу десь має до нас підійти, десь він відлучився. На пару хвилин. Зараз він повинен підійти. Так, все гарно. Добре, то ми тоді чекаємо його, чи можемо розпочинати? Зараз я запитаюся. Зачекайте хвилиночку. Окей, чекаю. Ми, напевно, розпочинаємо, а він зараз, якщо то підійде, там десь у нього хтось на прийом прийшов. Окей, добре, без проблем. Добре, я, якщо дозволите, включу тоді демонстрацію екрану, власне, щоб ви десь бачили, про що йде мова. Так, власне, ми, власне, є IT-компанією з Тернополя, так, займаємося Magnetic One муніципальні технології. Власне, вже тривалий час працюємо на ринку геоінформаційних систем, власне, для об'єднаних територіальних громад, для міст. Ну, раніше навіть так для районів було, так, коли десь раніше ще не було в нас децентралізації. Ось маємо свій досвід впроваджень, так, маємо, власне, на меті впроваджувати ось ці електронні карти, так звані геоінформаційні системи, геопортали, ну, по суті, на всіх рівнях, так, починаючи від рівня територіальної громади, закінчуючи там, наприклад, всеукраїнським рівнем. Так, маємо теж два успішних впровадження саме на рівні області. Це саме впровадили геопортал містобудівного кадастру для Тернопільської області. Власне, про що вам раніше розказував, де є можливість вам, власне, до нього підключитися, так, і десь от зекономити на коштах. Ось, і також другий геопортал містобудівного кадастру для Хмельницької області. Ось, тому десь зараз маємо теж низку таких нормативних актів, так, які десь нам кажуть, так, впроваджувати ось ці геоінформаційні системи, так, ці геопортали. От це починаючи від закону України про національну інфраструктуру геопросторових даних, так, власне, і закінчуючи різними там ДБНами, різними міжнародними стандартами, власне, і якби є чітка нормативно-правова база, під якою ми, власне, на яку ми опираємося, створюючи ось ці наші продукти різні. Так, ось як тут бачите, на сайті, власне, у нас є їх досить, ну, скажімо так, не багато, а досить достатньо, так, по суті, по всім сферам життя громади. Ось тут хотів би вам безпосередньо продемонструвати те, що от на прикладі такої демонстраційної версії, це на прикладі Великогаївської територіальної громади. Ось бачимо, це є безпосередньо сама геоінформаційна система. Починається вона, от її вигляд такий першопочатковий із звичайного сайту. Так, ну це як є сайт вашої громади, наприклад, або будь-який інший сайт. Так, до нас хтось доєднався. Так, ми з земельного відділу. Ага, супер. А як вас звати, якщо дозволите? Микола.
пан Микола, добре, гарно. Тобто хіба пане Микола з вами вже спілкувалися раніше? Ну, Так, чи так. можливо так? Угу. Власне, от. Тому, власне, те, що пропонуємо, так, звичайний сайт, на якому є інформація, от під заголовком доступні ресурси, так, про, ну, скажімо так, про основні сфери життя громади, так, починаючи від основоположних якихось, так, там земельний кадастр, містобудівний кадастр, він тут представлений матеріалами генерального плану, адресним реєстром, там і інженерні мережі, далі комунальне майно, там транспорт, інвестиції, туризм, бюджет, тобто все оце може бути власне оцифровано. Навіть є можливість управління відходами, так, ну тобто різні там маршрути сміттєзбиральної техніки, там різна інформація по тому моніторинг у вигляді таких інформаційних панелей, скільки там сміття умовно там виробляється, скільки переробляється, тобто, ну от таким чином. Тут детальніше зупинюся на земельному кадастрі. Власне, пане Миколо, так як десь з попереднього нашого з вами спілкування, так, маємо певні нововведення, так, саме те, що стосується бази даних, так, самої інформації, яка тут є. Ми бачимо, воно в нас відкривається в вигляді окремої електронної карти. Так, ця карта є мультимасштабною, так, тобто можемо там зближувати, зменшувати, тобто як нам комфортно, є якийсь опис та інструкція, є тут певна інфографіка, можна, так знаєте, для візуалізації можна виводити, тобто все, що нас цікавить. Наприклад, тут є структура земельного фонду за цільовим призначенням, і можемо бачити, власне, які в нас земельні ділянки, за яким призначенням є. Так, тут десь зупинюся вже безпосередньо на от наповненні, так, що ж там є. Знаємо, що з 2013 року в нас була впроваджена публічна кадастрова карта, але вона, на жаль, десь не стала тим інструментом, який би, знаєте, задовольнив всіх, а носить таку десь, ну, коротко інформативну функцію, але навіть є інформації для пересічного мешканця там не є там достатньо, так, і, наприклад, якщо громада теж не має свого сертифікованого там інженера землевпорядника, так, в якого є свій ключ, то і громада навіть не має доступу до, власне, державних реєстрів. Ми ж тут безпосередньо пропонуємо такий уніфікований склад інформації. Так, що мається на увазі? Мається на увазі те, що ми тут підтягуємо інформацію з всіх основоположних державних реєстрів. Це, ну, та ж сама публічна кадастрова карта, що є частиною ДЗК, так, сам державний земельний кадастр, так, вся його база даних. Реєстр речових прав на нерухоме майно, тобто можемо бачити власників, орендарів, тобто, ну, все, що є в реєстрі про земельні ділянки, вся інформація є тут. Ось, ну і класично бачимо тут близько 40 параметрів різних, так, які є про земельну ділянку. Ну, починаючи від самих тих підставових параметрів, які є в публічній кадастровій карті, там площа, цільове призначення, форма власності. Далі пропонуємо там власник, певні обмеження обтяження, так, і інформацію про земельний податок, яка тут може бути, можемо вносити, так, площу за різними даними по різних реєстрах, нормативну грошову оцінку, оренда, те, що знаєте, саме знаєте, ну, як ви знаєте, основна частина надходжень в бюджет, так, від землі, тобто буде у вас порядок з орендою, будете знати, хто скільки платить, де оренда, не знаю, можливо, десь там хтось залазить, знаєте, орендує там 5 гектарів, а десь там ще собі втихенько приорює там 7 гектарів, умовно. Ось це все можна бачити на цій же карті і безпосередньо собі розуміти, ну, що десь хтось не доплачує, так, або десь якесь є незаконне захоплення земель, ну, або там будь-які інші питання, які стосуються, власне, проблемні питання, так, які стосуються земельного банку, вони вирішуються. От, тобто, бачимо, там маємо орендаря, там кількість договорів оренди, дата підписання договору, дата закінчення договору, кількість договорів, строк оренди, там певні обмеження обтяження, так, тієї земельні діляночки. Ну, також тут класично пропонуємо інформацію про технічний паспорт земельної ділянки, так, тобто, якщо десь маєте, наприклад, тут різні кадастрові плани, можемо їх тут теж сканувати,
редагувати і заносити сюди ж в систему, прикріпляти до кожної земельної ділянки, власне, ну, там, де є, так, от, і безпосередньо друк, викопіювання, все звідси можна робити. Ось, таким чином, ну, тут, окрім кадастрового плану, можна там план відведення земельної ділянки, ну, тобто і будь-які інші документи тут можна прикріпляти. Ось, всю цю інформацію ми даємо вам можливість редагувати, вносити, змінювати самостійно. Ми вас цього вчимо через так званий особистий кабінет. Так, є от особистий кабінет землевпорядника, от, і тут можна всю оперувати всією тією інформацією. Ну, тобто, що мається на увазі? Ви під своїм спеціалізованим доступом через логін і пароль заходите і можете змінювати тут і інформацію про земельні ділянки. Можете, наприклад, ну, бо знаєте, в державних реєстрах є не всі земельні ділянки, так, не 100%, так. Є, наприклад, у вас десь там старі червоні акти на землю, так, ви згідно того акту зможете, ну, там, умовно, намалювати контур земельної діляночки там, де вона не внесена, так, присвоїти їй оцю, ну, якби всю інформацію, яка доступна, так, там площа, там, можливо, ну, там, що там є в тих актах, так, там власник, ну, і, тобто, можливо, що ще про неї знаєте, і навіть тут його можна прикріпити. Це ви все зможете зробити самі з свого особистого кабінету. Ми вас цього навчимо, тут ніяких знань про програмування, там, ще щось не треба, все, ну, якби, називається візуальний інтерфейс, так, тобто, все там плюсик додати, мінус забрати, там, кнопочка редагувати, тобто, ну, от все якби інтуїтивно зрозуміло. От, тобто знань базового користувача вам достатньо, всього іншого ми вас навчимо. От, таким чином, так. Також це те, що стосується роботи в особистому кабінеті землевпорядника. Так, тут також, окрім того всього, пропонуємо, ну і власне десь особливістю нашої системи є те, що можна створити до неї запити і фільтри. Так, зараз поясню, в чому різниця. Можемо ми, ну, наприклад, ми маємо різні критерії запиту, так, там площа земельної ділянки, кадастровий номер, це цільове призначення, там власник земельної ділянки, може бути землекористувач, орендар, тобто всі оці параметри, які тут є, можуть бути в запиті, так, от, і коротко, що ж нам допомагають запити, можемо, якщо нам цікаво, наприклад, знайти земельні ділянки по площі, там, наприклад, від там 10 соток умовно, і там хай до там 100 соток, так, ось, ми вводимо від 10 до 100, і нам окремим кольором це підсвічує, так, або за конкретним кадастровим номером можна шукати, або за випадаючим списком кадастрових номерів, або за цільовим призначенням. Наприклад, там заходить інвестор, і там йому цікаво, ну, якби і інвестор, так, десь через інтернет, власне, заходить і цікаво йому там, скільки в громаді є, або в межах конкретної сільської ради, скільки є земельних ділянок для фермерського господарства, так, от ми тут вибрали параметр фермерське господарство, натиснули кнопочку застосувати і маємо інформацію про весь, ну, власне, про ту кількість земельних ділянок для фермерського господарства. Маємо, ось тут їх є 166. Так, секундочку, от, власне, 166 земельних діляночок, вони окремим кольором підсвічуються, і ось тут можемо їх всі бачити, там, і, наприклад, там десь на будь-яку з них перейти, і от вся інформація про них от є умовно. От, таким чином, так, можемо, наприклад, там, коли звертається конкретний власник земельної ділянки, так, там, або земельних ділянок, там, з проханням того, що там потрібна йому якась інформація, витяг, викопіювання, ще щось, от, там, якийсь, там, умовно, Артеменко Руслан, так, приходить, так, і ми його вибираємо тут серед цих параметрів запиту і беремо безпосередньо пошук. Так, і бачимо, пан Руслан в нас має 3 земельних діляночки, так, от там ось одна з них, ну і там нижче інші, так, і вся інформація ось тут про них є, про ту земельну діляночку, так, там скан-копія кадастрового плану і так далі. От, це от те, що стосується запитів, так, ну, фільтр також нам дозволяє фільтрувати, так, тобто, щоб, якщо запит показує земельні ділянки з-поміж всіх, так, то фільтр відображає лише ті, які нам треба. Якщо нам, наприклад, треба там форма власності, там от умовно там приватна нас цікавить. Так, от ми там вибрали ось
Там натискаємо фільтр, і нам безпосередньо відображаються всі земельні ділянки лише в цій приватній формі власності. Таким чином, так. Бачимо, так, є ось вони тут всі відобразилися. Так, відключаємо фільтр. Також це з таких, знаєте, зручностей функціоналу і зручностей роботи. Відповідно, тут може бути відразу друк, відповідно, тут може бути налаштування друку там за різними шаблонами, так, там А4, А5, ну, тобто будь-що, там А3, які вам зручно, ми тут можемо собі вибрати, там якісь там розширені функції, дати там якийсь інший масштаб, легенду підтягнути, тобто, ну, все, що потрібно, і безпосередньо роздрукувати. Ну, класично теж ще додаємо, ось тут бачимо ці таке віконце, так, з переліком шарів, тобто тут є навіть адресний реєстр, так, щоб можна було відразу бачити в переліку, власне, в розрізі, так, адресного реєстру, так, і безпосередньо можемо бачити тут і інформацію, наприклад, про нормативно-грошову оцінку, власне, території цієї сільської ради, так, ну, тобто всі райони є, там є якась інформація про район, про базову вартість метра квадратного землі, є інформація про ґрунти, так, бачимо, що є, власне, яким чином тут залягають ґрунти. Ну і безпосередньо таким чином можемо оперувати тою системою. Також ще одна річ, є відразу ж такі обмеження. Так, бачимо, якщо я клікаю, з'являється обмеження. Бачимо, йде лінія електропередач. Власне, тут бачимо і таким фіолетовим, так. Там натискаємо, бачимо охоронна зона ЛЕП, тобто там код цього обмеження, так, і, власне, там і інші додаткові параметри. Бачимо, де це обмеження проходить, по яких конкретно земельних ділянках, і де конкретно, ну, це якби вже охоронна зона його, так, цієї лінії електропередач. І де на яких земельних ділянках не можна робити конкретного виду робіт, який забороняє оце обмеження. Тому в мене десь коротко так про земельний кадастр все. Можливо, маєте тут запитання. А яка ціна цієї програми, доступ до неї? Так, тут, власне, як я казав вам раніше, так, і теж десь пані Олезі, теж казав, що у вас є можливість, ну, якби і всіх громад Тернопільської області є можливість дуже гарно зекономити в тому плані, так, не купуючи там ні сервера, ні програмного забезпечення, що там забирає левову частку, власне, грошей, так, а, власне, купити собі одне робоче місце на обласному сервері. Так, є оцей геопортал, зараз я вам продемонструю теж геопортал Тернопільської області, так, ось це він безпосередньо є, там є великий потужний сервер, потужне програмне забезпечення, власне, і ви просто купуєте там місце, ну, він тут під паролем зараз, так, але оскільки це приватний доступ, але ось він таким чином виглядає. Ну, ось, можливо, мені вдасться. Так, ось він, так. Власне, місце для громади тут коштує 21 тисячу гривень. Ось. Тобто ви купуєте це місце, це є ваша ліцензія, так, і це є ваша комірочка на обласному геопорталі, і там область не має доступу, якби не може вносити там зміни, і ви якби не можете вносити зміни в обласний геопортал, ви працюєте в своєму, якби в своїй комірочці, просто кажучи. Це 21 тисяча гривень. І безпосередньо по роботах, ну тут залежить, скільки ви маєте земельних ділянок, так, ну коротко розраховується інформація, щоб викачати її з державного земельного кадастру, з тих всіх реєстрів, ось, і внести вам в ваш геопортал, це коштує 4 гривні. Ось, ну, то ви собі орієнтовно можете порахувати. Ось, плюс на навчання, думаю, в рамках 100 тисяч гривень, це власне, реалізація всієї системи під ключ, так, з навчаннями, з усім, власне, десь в таких межах буде коштувати. Я вам підготую окрему комерційну пропозицію,
якби вам було б цікаво, лише мушу зробити запит в державний земельний кадастр, так, щоб дати інформацію, скільки у вас є земельних ділянок. От, і таким чином можемо порахувати вам вартість чітко, буквально до гривні. Ну, порахуйте, так. Окей, добре, порахуємо. Сьогодні вам десь постараюся до кінця дня надіслати, бо десь маємо відповідь завжди від ДЗК, так, під кінець дня. Ось, порахую, тоді надішлю, можливо, пані Ользі, так? Так, так. Розумію. Добре, можливо, ще маєте якісь питання? А оновлення як відбувається? Оновлення, так, оновлення Так, інформації, ну, на жаль, прямого доступу, такого, знаєте, щоб там приєднати, власне, немає, так, це, знову ж таки, потрібно скачувати інформацію там і заносити. Це ми маємо окрему послугу. Вартість оновлення за одну земельну ділянку коштує 50 копійок. Тобто можете розуміти, якщо у вас 1000 земельних ділянок, то раз вам оновити коштує 500 гривень. Не розумію. От, тобто, ну, це ми вам оновлюємо, якби, ну, без проблем, замовляйте послугу там раз в рік, якщо вам треба 2 рази в рік, там, в квартал, ну, тобто, з якою частотою вам треба, з такою ми і оновлюємо. Не розумію. Угу. Отаке. Добре, то скажіть, будь ласка, ви розглядали би для своєї громади впровадження ось такої системи? Досить цікаво. Угу. Ну, я Багато інформації. десь вам скажу так, це якби от такий своєрідний інструмент інвентаризації, так, вашого земельного банку, щоб ви собі реально бачили, яка у вас, ну, знаєте, от комплексна картина, так, не поодинокий доступ там, наприклад, через того самого ж сертифікованого землевпорядника, от, а доступ, власне, такий комплексний, так, ви можете бачити статистику по всіх земельних ділянках, статистику, ну, взагалі, по всьому земельному банку, по всіх коштах, по всіх орендарях, тобто, ну, от все, так, і можете самі собі навіть додати ті земельні ділянки, про яких немає інформації, так, по тих там червоних актах, там, чи будь-яких інших актах, так, от. Тобто, от таким чином, бо сама процедура, знаєте, від якоїсь геодезичної фірми, так, сама процедура інвентаризації, ну, вона дуже дорого обходиться на сучасному етапі, так, оскільки це великі послуги. От, а тут ви за відносно невеликі гроші отримуєте ту ж саму інвентаризацію. Розумію. Таким чином. Добре, то якщо не маєте більше запитань, я тоді підготую вам комерційну пропозицію. Пані Ользі, надішлі і будемо вести комунікацію. При потребі можемо провести додаткову презентацію. Якщо буде велике зацікавлення, зможемо навіть до вас і приїхати. Ми з Тернополя недалеко. Як би вам було б це потрібно? Якби, знаєте, хтось десь може перед депутатами там чи перед керівником, тобто якби хтось не розумів. Добре, якщо буде потреба, ми зателефонуємо. Угу. Добре, окей, то дякую вам. Тоді інформацію вам надсилаю. Гарного дня вам і на зв'язку. До побачення.